Військово-морським силам України виповнюється 28 років. За цей час військовий флот пережив багато подій – злети і падіння, занепад і відновлення, втратив багато кадрів та знайшов підтримку і сили для нового життя. Найбільш знаковою для військових моряків стала осінь 2019 року, насичена важливими та довгоочікуваними подіями. Наприкінці листопада 2019-го ВМС України представили стратегію свого розвитку до 2035 року. Документ розроблявся за участю партнерів за стандартами НАТО, щоб в результаті реформ відновити військово-морські спроможності держави і надійно захистити Україну з моря. Також розроблено алгоритм поетапного впровадження цього плану в життя військового флоту. Ми з лютого місяця прийшли на структуру Н, яка наближена до стандартів, до структур Альянсу. І наше завдання – це ми повинні спланувати заходи, які були б ефективні для нових органів військового управління, які вновь сформовані. Для того, щоб одні займалися генеруванням сил, а другі займалися чисто управлінням сил. Насамперед, цей комплексний план буде направлений на підготовку всього особового складу, як органів військового управління, так і складових всіх компонентів морської складової, морської піхоти і відповідно авіаційних компонентів. Стратегія розвитку ВМС у першу чергу направлена на протидію російській агресії на сході України та в Керченській протоці. Вона охоплює усі сфери, починаючи від правоохоронних та закінчуючи культурою, екологією та правами людини. Саме з цією метою було проведено низку робочих зустрічей, надважливих для подальшого розвитку Збройних сил взагалі і Військово-морських сил України, зокрема. В майбутньому в цій основі це бачення буде пропонуватися командуванням Військово-морських сил для інтеграції у майбутні плани розвитку Збройних сил України, що стосується військово-морських сил. Ця робота ініціювала створення таких додаткових специфічних робочих експертних груп для опрацювання майбутнього військово-морських сил. Частково напрацювання стратегії розвитку вже вдалося втілити в життя. Зокрема, захист прибережної зони України багатофункціональними, швидкісними та добре озброєними катерами, які ввійшли до складу ВМС. На підході десантно-штурмові катери типу «Кентавр» тощо. Далі за планом – створення системи спостереження, розвідки і висвітлення морської обстановки у прибережній зоні та в акваторії Чорного і Азовського морів. У подальшому відновлення та розвиток оперативних спроможностей для захисту національних інтересів України на морі в межах виключної морської економічної зони України. Крім того, вже є окремий прогрес щодо реформування системи управління національних ВМС на оперативному та тактичному рівні. У 2018-му було сформовано та функціонує морське командування і командування морської піхоти Військово-морських сил Збройних сил України. Новостворені органи військового управління відповідатимуть за планування операції підрозділів ВМС на морі та узбережжі, відповідно до принципів НАТО. 15 країн готові допомагати Україні змінювати військово-морські сили, наближаючи їх до стандартів Альянсу. Окремо удосконалюватиметься підготовка військовослужбовців та курсантів у навчальному центрі, у коледжі технічного складу та в інституті ВМС. Відповідно до плану, триватиме розвиток управління офіцерським складом, курсова підготовка за напрямками логістики та оперативного планування. Ми працюємо над тим, щоб військово-морські сили були цілісною складовою морської держави. Тому ми разом з партнерами робимо все для того, щоб розвинути спроможності морської піхоти України. Це і довгострокова навчально-тренувальна місія «Юніфайр», і безліч теоретичних та практичних курсів, організованих в рамках діяльності багатонаціонального об'єднаного комітету. На сьогоднішній день Україною вже досягнуто багато цілей, тож головне – продовжувати тісну співпрацю наших країн. Восени минулого року відбулась одна з найочікуваніших подій для військового флоту та всієї країни – взаємне звільнення Російською Федерацією утримуваних осіб. На батьківщину повернулись захоплені в Керченській протоці військові моряки. Зустріти на рідній землі українських героїв прибули президент України Володимир Зеленський, тодішній міністр оборони
та командувач Військово-морських сил України, рідні та близькі, волонтери, громадські активісти та небайдужі українці. Я всіх вітаю з поверненням наших героїв. Через два місяці, 18 листопада, після 358 днів незаконного захоплення і затримання Росією трьох українських військових кораблів в акваторії Чорного моря біля Керчі, Мбаки, Бердянський, Нікополь, а також буксир Яникапу були передані Україні у нейтральних водах, відповідно до рішення Міжнародного трибуналу з морського права. 20 листопада вони прибули на базу ВМС України в Очакові. Захоплені ворогом судна були доставлені буксирами у практично знищеному стані. Після тривалого ремонту навесні 2020-го відновлені бойові одиниці повернулись до бойового складу флоту. Тринадцятого листопада того ж року відбулася ще одна важлива подія. До складу Військово-морських сил Збройних сил України прийнято два катери класу «Айленд» та пошуково-рятувальне судно «Олександр Охрименко». Катери класу «Айленд» передані Військово-морським силам України з США у гарному технічному стані та володіють чудовими патрульними спроможностями для захисту національних інтересів України у ближній морській зоні. Україна отримала ці катери за програмою надлишкового оборонного обладнання безкоштовно, відшкодувавши лише такі супутні витрати, як техобслуговування, переобладнання та навчання екіпажів. Процедура передачі цих катерів тривала довгих 5 років, втім механізм спільної роботи вже налагоджений, а тому наступні три катери для ВМС України надійдуть значно швидше. Аварійно-рятувальне судно «Олександр Охрименко» передали Військово-морським силам України зі сфери управління Міністерства інфраструктури України. Воно здатне виконувати широкий спектр як аварійно-рятувальних, так і інших завдань. В Очакові минулого року завершено черговий етап допомоги від американських партнерів у відбудові інфраструктури базування надводних сил Військово-морських сил Збройних сил України. Проект реалізують за сприяння Міністерства оборони США, посольства та відділу оборонного співробітництва. Наразі американські військові проводять реконструкцію об'єктів, необхідних для повноцінного проведення навчань серії «Сібриз». Зокрема, наші партнери вже звели та передали в експлуатацію будівлі оперативного центру, ведуть завершальні роботи на споруді для обслуговування катерів та завершують роботи з модернізації ще одного об'єкту інфраструктури. У планах американських військових також ремонт та підсилення пірсів. Один з них будуть украплювати, а другий повністю демонтувати та зведуть новий. Зараз Військово-морські сили України продовжують активно нарощувати свої спроможності та готуються до значного оновлення. Тривають ходові швартові випробування двох десантно-штурмових катерів типу «Кентавр», збудованих в минулому році для потреб ВМС України. Вже перевірені вогневі можливості катерів. На цьому етапі ходових випробувань десантно-штурмові катери провели стрільби авіаційних реактивних систем залпового вогню з некерованими ракетами С-8, де показали непогані результати. Також планується отримання ще трьох катерів типу «Айленд», що значно підсилить можливості ВМС у прибережній зоні Чорноморського та Азовського морів. На випробувальному полігоні Збройних сил України «Алібей» продовжуються державні випробування комплексу крилатих ракет наземного базування «Нептун» для потреб військового флоту. Було здійснено два бойові пуски крилатих ракет по морській мішені, встановлені на відстані близько 80 кілометрів від берега. Успішно виконавши польотне завдання, обидві ракети точно влучили в ціль. Видели взрыв! Ура! Ура!
Цю подію без перебільшення можна назвати історичною не тільки для українських військово-морських сил, а й для всієї обороноздатності країни, адже оборонна незалежність є важливим показником на світовій арені. Далеко не кожна країна світу може бути гордою таким досягненням. Ми провели перше в історії незалежної України ракетні пуски з бойовою частиною. Вони пройшли повністю успішно, і ми перевірили бойові можливості наших крилатих ракет. Можна казати, що сьогодні ми маємо повноцінний ракетний комплекс пірогового базування, і наші плани щодо переходу військово-морських сил, концепції ВМС, які чекають противника біля своїх берегів, до концепції військово-морських сил, які будуть зустрічати противника біля його берегів, продовжують виконуватися. Слава Україні! Першочерговим завданням, на думку командування ВМС, є підготовка кваліфікованих, високоосвічених офіцерських кадрів. Саме вони – майбутнє військового флоту. Без розумного командира корабель – лише залізо. Тому багато зусиль приділяється підготовці майбутніх офіцерів. Інститут ВМС Національного університету Одеська морська академія дає своїм вихованцям усі необхідні знання, як теоретичні, так і практичні. Курсанти проходять навчання на тренажерах, симуляторах корабельних бойових частин, а згодом і стажування на надводних військових кораблях. Вивченню англійської мови в інституті ВМС приділяється особлива увага, адже без достатнього рівня володіння нею і навчання курсантів за кордоном, і перехід ВМС на стандарти НАТО є неможливими. Нині у закладі вже два лінгвістичних кабінета, що безумовно сприяє поглибленню знань та оптимізації процесу навчання. Вдосконалення рівня володіння англійською мовою – пріоритетний напрямок навчання і курсантів, і офіцерів. Проте сучасні ВМС – це не лише офіцери. Активно розвивається і старшинський корпус військового флоту. Також окрема увага приділяється підготовці солдат та матросів. Зокрема, у Миколаєві на базі навчального центру Військово-морських сил Збройних сил України з липня 2020 року розпочала своє формування школа морського піхотинця. Підсумку, сьогодні ВМС України – високотехнологічний, багатоцільовий вид Збройних сил, що стрімко відновлюється. Особлива увага нарощенню його спроможностей приділяється як з боку командування флоту, так і керівництва держави та оборонного відомства. Велику підтримку та сприяння у цьому процесі надають країни-учасниці та партнери Північно-Атлантичного альянсу. Відродження та модернізація військового флоту є запорукою того, що Україна по праву залишається морською державою, здатною захищати свої інтереси на морі.